Михайло Федотов, ветеран АТО, фермер, займається сімейним бізнесом. У 2015 році долучився до Збройних сил України. Після повернення з зони АТО почав займатися ветеранськими справами. Так, доброго ранку вам. Вітаємо в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні будемо розглядати от саме вашу історію, як це все відбувалося. І знаєте, перше питання, яке ми всім задаємо, що у вас спонукало тоді? Я знаю, що ви займалися своїм бізнесом, як відкривали для себе землю, так, зі своїм тестом, з родиною. І потім події вас все ж не залишили окремо, ви вирішили до цього долучитися. От розкажіть, от що спонукало тоді не залишитись у бізнесі? Тому що я читала, що у вас навіть був свій якийсь білий квіток, який дозволяв не йти, але ви все ж штурмували військкомати і все ж пішли захищати Україну. Розкажіть, будь ласка. Так, ну візьмемо, спочатку подій, коли починав розвертатися Майдан, будемо казати, після подій, коли розогнали студентів, які були за Євромайдан, будемо казати. Ну, як би сказати свою точку зору, то есть, как бы, я, боже, ну, я є українець, как бы, це моя держава, то есть, ну, і після тих подій навіть не їздив на Майдан, то есть, показував свою думку. То есть, після повернення подій 2014 року, коли вже почалась, будемо казати, російська агресія проти України, то есть, у нас військкомат спочатку брав тільки з кваліфікованих спеціалістів, які могли проходити військову службу. Ми такі, допустимо, які, до мене був, я не військовослужбовець був до того часу, то есть не проходив військову службу строково, то у нас по Миколаєві в 2014 року багато образувалося, можна казати, блокпостів, які були вокруг Миколаєва, допомагали, співпрацівників поліції допомагали провіряти транспортні засоби, щоб ніяких не було провокацій. Тобто у нас тоді збиралося добрий колектив, тобто у нас там і військові були, і на той час ще міліція була, тобто робили спільну справу. Тобто, як би, ну, свободний вільний час, тобто у нас всі працювали, хтось днем, хтось ночі, тобто, ну, якось колектив був такий, якщо, ну, вам скажу, патріотичний, який не вважав, що це не його справа, тобто, ну, а далі, то, будемо казати, коли вже почалась друга, третя хвиля мобілізації, тобто, до сих пор, кажемо, будемо казати, не приходили ні повістки, ні звістки, а вже в початку 15-го року, в січні місяці, да, так, мені прийшла повістка, визвали, я прийшов, да, і тоді мені, як би казати, хотіли направити на Нацгвардію, ну щось, я вам скажу, через доби-дві подзвонили, прийшли і мені відправили зразу в учебку в Львову, ну, в Львовську. Народний центр миротворчості та безпеки, то есть 84-й навчальний центр. Я там попав сразу в минометну батарею, отучився на наводчик миномета комплексу 2С12 Сані. І оттуда, будемо казати, пробув там місяць. Чесно сказати, це мені було цікаво, я вчив це, тому що це навики, це все пригодиться. І так, будемо казати, случилося, що мене приїхали, забрали одразу 22-й мотопіхотний батальйон, який дислокувався на Донецькій області. Тобто, будемо казати, одразу з учебку поїхали ми на фронт. Я уявляю просто, як ви себе відчували тоді, так швидко ці події просто перебігали все. Ну, знаєте, я вам скажу одне, що в учебці всі люди, от, хлопці, які були, от, не знаю, може мені так трапалося, чи я в той палатці просто був, що у нас оці от прийшли, ніхто не думав, що він попаде десь там сидіти в часті, то всі якось вже були. Всі вже були готові. Да, тобто ми повинні відправитись туди. Тобто там у нас от, там вечором був там телебачення, ми приходили, дивились телевізор, всі новини, всі от ці події, тобто ми якось вже питались хлопцям допомогти, там сидять, тут якось вже настраювалися, що ми скоро прийдемо на допомогу, тобто, якби отакі питання. Ну, як родина ваша відреагувала? Ну, я вам скажу, більше я так познав, що, чесно кажучи, що Україна – це наша держава, тобто, треба любити Україну, це, будемо казати, це в мене жінка і її родина, тобто, якби я більше поглиб цю, будемо казати, атмосферу, що, ну як, вони, як скажу, як люба сім'я, люба жінка, тобто, ну, не хоче, тому що це теж вона боїться, тобто, як би, ну, сказати, щоб хтось запрещав, цього не було. Тобто, як би, підтримали, так? Так, підтримували, так, скажу, що не хотіли, ну, не заважали, будемо так казати.
Як спілкувались там? Бо я ж знаю, що це те, що підтримує військового, це його родина, і не тільки в тому, що він вибрав цей шлях, а й в тому, коли ви там знаходитесь. От розкажіть, як чим підтримували вас, як відбувалось це все? Ну, да, були определені, будемо казати, моменти, коли можна було подзвонити по телефону, тобто привітати, ну, сказати, знаєте, як там, все добре, все нормально в мене, бо у всіх перше питання ж, як там, ну, допустим, да, різні бувають ситуації, які, ну, не будеш переказувати, mm-hmm. тому що може спочати нервувати вдома, тобто, в принципі, всегда було добре. Дзвонив я мало, кажу, тобто, воно якось, будемо казати, коли немножко відлікає, тобто, ти розумієш, що треба подзвонити. А є такі моменти, коли ти мог і сутки двоє не дзвонити, тому що, ну, як би, угу. Да, не було можливості якось. Скільки ви пробули в тій зоні? Ну, я призвався 29 січня, в зону АТО попав 18 марта 2015 року, а демобілізувався оттуда 7 апреля 2016 року. Угу. Тобто більше року. Слухайте, ну це вражає. А як зараз ваше життя складається? Я знаю, що ви так і залишились в своєму бізнесі маленькому, і зараз ще займаєтесь ветеранськими справами. Хоча, як я читала, кажуть, ветерани у нас трошки помолодшили, ну, взагалі, от в наш час. Але от займаєтесь справами, як підтримуєте, в чомусь складається ваша робота зараз? Ну, як це, якби робота складається? Тобто, якби у нас є, знаєте, Миколаїв теж велика організація, де спілкуємося кожен між собою. А так як я проживаю на цій території і якби часто висловлюю свою думку, питаюсь чимось допомогти, то хлопці, ми вирішили, що займатися питанням по цьому району, по Вітовському, де я проживаю. Тобто, ну, я вам скажу, звісно, будемо казати, немножко тяжковато, тому що хтось тебе не знає, хтось, ну, будемо казати, що іноді нинішнє отношення до військових, особисто до ветеранів, немножко некоторі, ну, люди навіть не хочуть цим розмовляти, бо часто відбрачаються там жінки, батьки. Погано, що, звісно, дуже багато новин, коли гинуть наші хлопці, приходиться теж цими сім'ями спілкуватися і допомагати. Ну, звісно, цікаво спілкуватися, коли він прийшов додому, прийти до нього в гості, якісь питання вирішити. Тому що питання є різні, починаються з земельних, там ще якісь льготи. Ну, в принципі, будемо казати, по Вітовському району адміністрація Вітовського району допомагає, тобто казати, що якісь вона щось не хоче робити, що зобов'язано, такого я не бачив. Тобто навіть люди до мене такого думки навіть не зверталися. Та й сам спілкуюсь, якби ніхто нічого не заважає, будемо казати. Всіляко сприяєте, да, всіляко допомагаєте. А, ось у вас є свій бізнес, і я читала, що у вас, ну, також ще одна причина, тому що чого ви пішли також допомагати і підтримувала тих, хто на Майдані. Думку, що дуже були проблеми з цим бізнесом, мати свій в ті часи, тобто це і держава перешкодила. Чи якось змінили ті події, які відбувалися от зараз, цю справу? Ну, як вам сказати? Ну, в принципі, як сказати, якщо чоловік хоче займатися, він буде займатися цим. Тобто, любі перешкоди можна прибрати. Ну, чесно сказати, да, в тих раках чуть тяжче було. Ну, зараз, якби, більше вільніше. Тож, землю отримую, як і учасники у нас отримують, тобто на них займатися. Я, допустим, готовий допомагати людям, які в нашому районі отримали землю, як, допустим, не знають, що з нею робити. Тобто, я, якби, і що їм підказати, може, як їм правильно її обробляти. Тобто, я ставлю пріоритет, щоб самі, будемо казати, ветерани могли заробляти на своїй землі, яку йому потрібно, положено, який він заробив. Тобто я більше до цього склоняю, що кожен должен сам її обробляти і заробляти, ніж чим продати ці чи там здавати в оренду. Ну і декілька порад для тих хлопців, які от нас дивляться, і можливо десь колись опускають руки. Як все ж триматися, от не опускати, займатися своєю справою, бути і люблячим батьком, і чоловіком, і також і брати участь у житті інших хлопців, ветеранів, допомагати. От можливо, як тримати свій бойовий дух ще досі, от бути українцем наповну і не опускати руки.
Ну, як вам сказати, ну, розумієте, коли от спілкування, насправді важливе це спілкування. Якщо чоловік прийшов, да, він не знайшов своїх друзів, чи якісь друзі від нього відказалися, тому що в нашому Миколаївській області, також в Миколаїві, є, ну, різні сім'ї, різні. Оце головне його підтримати, да, вивести його, приголосити до нас, показати. Тобто, якби, коли чоловік він приходить, да, і от він упав в своєму хаті, все, пішов на працю, тобто у нього немає не підтримки, він не бачить якось, він поклав своє життя, він мог не повернутися, а до нього він прийшов, тобто, якби, ну, я вам скажу, це важливо, це спілкування. Чоловіка треба розкрити від цього. Тобто, я вам скажу, люди, які звертаються, тобто, це допомагає, тому що він бачить, що він не один, він бачить, що нас багато, тобто, кожен намагається вирішити його проблему, тобто, ну, то от в такі методи, будемо казати. Головне підтримка у потрібний момент, так? Да, да, так, угу. Щоб він знав, тому що, ну, багато він приходить, такі поняття, як нікому він не нужен. Оце, треба момент просто чоловікам розмовляти. Тож, розмовляємо, підтримуємо наших хлопців, не забуваємо, що вони нас захищали, захищають, і Україна попереду завжди. Дякую вам, що завітали, поділились своєю історією. Михайло Федотов, ветеран АТО, фермер, був сьогодні у нас в гостях, розказав свою історію. Це не остання історія, будемо ще дізнаватися.